якщо зараз би, наприклад, десь в тилу були б підготовлені резерви, які вмиттю включаються, наприклад, на Курський напрямок, Угу. на Запорізький напрямок, на Херсонський напрямок, щоб відбити острови, які захоплюють росіяни. Да. На всіх напрямках відбуваються певні дії. На Запорізькому біля П'ятихаток досить серйозні атаки противника. Угу. На Херсонському напрямку ворог захоплює острови. На Покровському напрямку є успіхи У нас. завдяки Михайлові Драпатому, керівнику сухопутних військ України, призначеного саме для контролю за цим напрямком. На Харківському напрямку і на Сумському вже напрямку є певні дії активності росіян, пов'язані з заходом на території цих областей. Ну, Сумської маю на увазі. Ну, ми атакуємо на Білгородську область, намагаємося повторити сценарій Курської операції. Ресурс де?